І де нацифікація синонім до слова деукраїнізація? Принаймні так думають маріонетки, журналісти, точніше путіністи з державного рашистського сайту РІА Новості. Вчора москалі і свинособаки пера з РФ виклали в мережу об'ємний матеріал із кричущим заголовком, що Росія повинна зробити з Україною. В ньому, зокрема, написано, що в проблемах України винна не лише правляча верхівка, а й значна частина населення, яка є, цитую, пасивними нацистами. Таких громадян, на думку рашистів-журналістів, потрібно денацифікувати за допомогою репресій та жорсткої цензури. От я нацистка, ви всі, хто дивитеся цей канал, також, на думку росіян, нацисти. Не вони останні тварюки на цій планеті, які просто нищать нашу державу, а ми з вами винні в тому, що відбувається. Ну, ось така у них політика, така у них журналістика. Дуже хочеться, щоб в кожного, хто причетний до написання таких новин, до транслювання такої інформаційної політики, не знаю, щоб у них усіх повідсихали язики і повідсихали руки.